показав йому нову можливість розмовляти із сотвореним світом Отцом. Ще одна молитва. Береза білокора, струмка, цілюща, братки польові, що очищаєте кров, вовча ягоди, беладонна, красуня від червня до серпня, якою закрапали очі, щоб зіниці були широкі, а очі блищали. Глуха кропива, схожа на звичайну кропиву, горіху волоський, добрий на наливку, деревію на рану, звіробою, який збирають ніч на купали, золотушнику, яким лікувався Мартин Лютер, калина, яку плутають із городиною, фасоля від насіння до стручка, мине, знаний іще на царя Пенька, конвалія, що лікує шрами, пропах, без якого не обійтися, кропиво, з долоком якої роблять тканину, лаванда, запах якої нагадує бабусину шафу, липа царику дерев, любистку, що прокладаєш дорогу від шлунку до серця, майорани, що лікуєш застуду, малина фотогінна і добра на зуби, материнку, що цвітеш від червня до вересня, освіжуєш шкуру, велісо потрібна не лише пасічникам, м'яту, що повертаєш дитями непритомних і вбиваєш злів, нагідку з помаранчевими квітами, на перстянку на серці, омелику, яку кажуть, що росте не з землі, а з неба, під біле, жовті квіти якого віщують весну. Ромашку, що лікуєш не тільки людей і звірів, а й рослини, що ростуть біля тебе. Хмелю, що присипляєш, трони добрий дар попити. Цибули, що вичавлюєш сльози і розважаєш. Цикорію, мандрівнику, що ростеш, обабіч дороги, їдемо в село. Часнику, що відганяєш лихорову, шаблі, що полегшуєш бік. Не залишайте нас навіть тоді, коли під парасолею дощ холодно й темно.